Вечірка під час пандемії. На Буковині попри обмеження червоної зони, а регіон уже тиждень, як має дотримуватися суворого карантину, в одному з ресторанів влаштували гучне святкування. Гості самі викладали світлини та відео танців, і цим неабияк збурили користувачів соцмереж. Відео довелося швидко видалити, але деякі фрагменти таки залишилися. Іван Сірецький сьогодні вирушив у рейд містом на пошуки інших порушників. Та чи знайшов? Про це далі. Святкували так, що годить увесь регіон. Під Чернівцями в одному з ресторанів гості влаштували гучну вечірку із живою музикою, піснями і танцями. І за інших обставин на це б ніхто не звернув уваги, та Буковина вже тиждень як у червоній зоні. І пікантності всій цій історії додає те, що люди були без масок. Більше того, самі викладали відео свята в мережу. Тож наразилися на лайку користувачів. Утім, після критичних коментарів відео почали видаляти. А це вже центральна вулиця Чернівців. На вихідних тут зазвичай вирує життя, сьогодні ж малолюдно. Крамниці від понеділка зачинені, кафе працюють на виніс. Червона зона, так, люди попереджені, люди знають, але в деяких випадках я вважаю, що має бути необхідні магазини. Тим більше зараз весна, комусь, дітям якісь носочки треба, там базари всі закриті, ніде нічого неможливо докупитися. Дотримання карантинних вимог ледь не щодня перевіряє Держпродспоживслужба. Ресторатори кажуть, готові дотримуватися карантину, скільки буде потрібно, але не розуміють, чому обмеження стосуються не всіх. Закриття відбувається вибірково, тому що чомусь тільки ресторани, там ринки, але це не досить справедливо, тому що чиновники всі працюють, отримують зарплату, лікарі, вчителі, але вони отримують зарплату з тих податків, які ми платимо. Одному дозволяють працювати, другому не дозволяють працювати. Люди від цього страждають, понабирали кредити, маленькі діти, і ніхто не може толком віддати. Розумієте, нема де заробити людям. Хто ще має якісь старі запаси, той тим виживає. Лише минулої доби на ковід в області захворіли 500 людей. І до послаблення карантинних обмежень Чернівецької області, вочевидь, далеко. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці.